Привіт! Я припускаю, що я вже задовбав вас проханням грошей перед кожним відео, але давайте реально, і студія, в якій ми пишемо відео для Ютубу, і навіть оцей мікрофон, який зараз на мені, придбані за вашої підтримки. Тож, якщо вам подобається те, що робить наша маленька організація, і ви готові у всіх сенсах нас підтримати, зробити це можна за ось цим посиланням. Дякую. Ми вже неодноразово розглядали різних держслужбовців через паралелі кар'єрний шлях і посадові дії та стрімітельне зростання забезпеченості. Зазвичай забезпеченість зростає не стільки у фігуранта, скільки у його найближчих родичів, але, знаєте, найближчих з тих, кого декларувати не потрібно. Наталя Касяненко аналізує біографію Євгена Єніна, якого один телефонний дзвінок перетворив із співробітника посольства на заступника генерального прокурора. Працюючи ще в посольстві України в Італії, отримав дзвінка телефону від Юрія Віталійовича Луценка з неочікуваною для мене пропозицією, на яку я доволі скоро відгукнувся позитивно. Так, 2 роки тому дипломат Євгеній Єнін став заступником генпрокурора з міжнародних зв'язків. В компетенцію якого входитимуть в першу чергу питання міжнародного правового співробітництва, які знаходяться на найгіршому рівні із усього господарства Генпрокуратури, про це я можу сміливо зараз говорити. Але санкційний список продовжив танути. З нього один за одним вибували топові екс-регіонали. Та й з резонансних екстрадицій відтоді можна пригадати хіба що повернення Владислава Каськіва, керівника нереалізованих, але оплачених державою інвестпроєктів. І резонансна ця екстрадиція хіба тому, що Каськів відшкодував смішну суму і повернувся до безтурботного життя. Ну і, звісно, відповідальний за міжнародку Єнін подорожував. Приміром, злітав в Ізраїль на зустріч з обвинуваченим у півмільярдній корупції міністром часів Януковича Едуардом Ставицьким. Контакт, звісно, був таємним. І скільки ще подібних контактів, з ким і для чого він мав, невідомо. Але запис саме тієї зустрічі зі Ставицьким пізніше опинився у журналістів. Тож сторони, певно, не домовилися. Про що вони говорили, розберемо трохи далі. А поки порадіємо за Євгенія Єніна. Минулого року в нього з'явилась нова нерухомість. Якби вона була записана на нього, а видатки задекларовані, ми б пораділи за посадовця тихенько в редакції. Але нове помешкання традиційно записане на родичів. Тож маємо кілька питань. Донедавна заступник генпрокурора мешкав у цьому будинку. І лише кілька місяців тому перебрався до нового помешкання. Скажите, а кто живет заступник генпрокурора Єнін? Они же получили квартиру и переехали. А давно? Месяца 3, может. Центр Києва. Дореволюційний цегляний дім. Квадратний метр у цьому будинку продається від 500 до 4 тисяч доларів. Але у скільки обійшлися 184 квадрати Єніна, ми точно сказати не зможемо, бо видатків на них немає в його декларації. Адже квартира оформлена на батька Євгенія Єніна Володимира. Та проживає у ній саме заступник генпрокурора. Під цим будинком непорушно стоїть автомобіль Toyota RAV4, що належить дружині заступника генпрокурора. Ми мало не щодня фіксували його впродовж кількох тижнів. Як і самого Євгенія Єніна з родиною. 7 листопада. Приблизно о 8 годині ранку Євгеній Єнін виходить із двору будинку та швидко проходить повз, прямуючи до дороги. Наступного дня ситуація повторюється. Тобто це не випадкова ночівля у батька, бо до квартири прив'язане і навчання дітей. Ось Єнін прямує зі школи і за кілька хвилин повертається у будинок. Трохи дивно, що за весь час нам так і не вдалося помітити, як Єнін звідси їздить на роботу в ГПУ. Але ми абсолютно переконані, що він тут живе. Але чому квартиру придбали на батька? Навіщо Єніну-старшому раптом купувати житло 38-річному сину, в якого, судячи з декларації, і без батька достатньо готівки? Чи насправді квартира куплена прокурором? А відтак видатки на неї не задекларовані. Квартира записана на вашого батька. А ви там живете. Чому ви хотіли дізнатися?
Відправляйте всі запити офіційно. А зараз чому не можете сказати? Відповідно, буду до закону коментувати. Запит ми спрямували в ГПУ до розмови, але на момент виходу сюжету в ефір відповіді на нього не отримали. А ким працює ваш батько? Запитайте у нього особисто. Він не живе в квартирі, яку купив. Це він купив цю квартиру? Звертайтесь до нього особисто, я не уповноважений. Звідки у нього кошти на купівлю такої нерухомості? Запитаємо і в батька. Ми знайшли його в одному із заміських будинків під Києвом. Тут добудовується будинок на 300 квадратів, теж записаний на Єніна-старшого. Володимир Миколайович, хотіла запитати у вас про квартиру на Великій Житомирській. Давайте мы в другой раз. Приезжайте. Так скажіть, у котрій? Ну, я знаю. Ну, давайте, сейчас. Добре, дякую. Ми зловили вас на слові. Однак, коли ми приїхали на домовлену годину, дзвінка немає. Володимир Миколайович! Володимир Миколайович! На задньому дворі теж порожньо. Володимир Єнін або забув про нас, або вирішив уникнути відповіді на запитання. Як і його син. Останнім часом ім'я Євгенія Єніна ми чуємо з новин досить часто. І наша прокуратура особі Єніна віддала людину на смерть. На початку цієї осені саме Євгеній Єнін підписав видачу Інгуша Тимура Тумгоєва на вимогу правоохоронних органів Росії за звинуваченням у тероризмі. Якщо ви підписуєте про екстрадицію Тумгоєва на вимогу Росії, чи не означає це, що ми визнаємо на правовому рівні співпрацю з Росією, з країною, з якою в нас іде війна? Будь ласка, звертайтесь до Верховної Ради України, оскільки я як прокурор маю діяти у відповідності до чинного законодавства України. Скандал з Тумгоєвим не єдиний, у якому фігурував заступник генпрокурора. Влітку цього року він з'явився в новинах через розслідування журналістів «Слідство.Інфо». Вони з'ясували, що Єнін та інша заступниця Луценка Анжела Стрижевська зустрічалися із екс-міністром енергетики та вугільної промисловості Едуардом Ставицьким. Його підозрюють у привласненні, розтраті або заволодінні державним майном в особливо великих розмірах. Давайте хотим послушать, что вы хотели от такого соглашения, и мы скажем, что мы готовы. Євгеній Єнін разом із заступницею Луценка Анжелою Стрижевською підтвердили, що зустрічалися в Ізраїлі зі Ставицьким, та пояснили це спробою укласти угоду зі слідством. Зазначена поїздка відбувалася у формі офіційного відрядження, що підтверджено всіма потрібними документами. Однак у листопаді 2016 року під час поїздки до Ставицької Єнін з колегою Стрижевською не були прокурорами у справі міністра-втікача та не мали жодного процесуального статусу. Ба більше, тоді Кримінальний процесуальний кодекс не дозволяв Генеральній прокуратурі у справах про корупційні злочини укладати угоду про визнання винуватості. Ви не мали процесуально ніяких повноважень у цій справі станом на листопад 2016 року. Будь ласка, звертайтесь з запитом. Ми звернулися із запитом до заступника генерального прокурора не тільки щодо цієї справи. Він часто любить хизуватися спецконфіскацією коштів Януковича та його оточення. Ми повернули державі $1,5 мільярда США. Однак рішення Краматорського міського суду, яким конфіскували ці гроші, засекретили. Невідомо взагалі, які докази зібрала прокуратура, що ці гроші злочинні, і невідомо, хто з числа екс-влади і нинішньої влади допомагав ці злочини красти і відмивати через різні офшори. Євгеній Єнін вже 2 роки працює заступником генерального прокурора. Я не для того перебуваю на державній службі понад 19 років, щоб прийти і зганьбити свою репутацію якимось ганебним вчинком. І встиг запам'ятатися як прокурор, що підписав екстрадицію на вимогу Росії, як заступник, що таємно і всупереч КПК зустрічався з фігурантом кримінального провадження,
та як людина, що пишається сумнівною з юридичної точки зору спецконфіскацією. І попри високі заохочення в ГПУ, він не декларує видатків на будь-яку нерухомість. Натомість живе вже у новій квартирі, записаній на батька. На сьогодні все. Нагадую, усі випуски нашої програми дивіться на нашому YouTube-каналі. Спілкуйтесь з нами у соцмережах. Якщо у вас є якась цікава тема, пишіть на ось цю електронну пошту. А в телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами були «Наші гроші» і Денис Бігус. До зустрічі.